Сьогодні Трійця або П'ятидесятниця – особливе місце серед християнських свят. Це свято розкриває триєдиного Бога – Отця, Сина і Святого Духа і символізує народження християнської церкви. У храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» у ГКЦ під час святкування богослужіння освятили принесену зелень, що зберігається протягом року як оберіг. У народі Троїцю називають зеленим святом. У цей день не варто займатися важкою фізичною працею, працювати на землі, шити, в'язати, прати. Рекомендується провести цей день у мирі та злагоді, уникаючи сварок, образ та негативних емоцій.